Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Вона мужня, жіночна одночасно, яскрава, вразлива, тендітна, але дуже небезпечна. Вона сильна, незламна, українська жінка. Саме про таку жінку будемо говорити у нашій студії. І запросили її до нашої студії. Це Альона Явтушенко, вчителька фізичного виховання та захисту України Олексіївського ліцею Покровської сільської ради, тренерка, чемпіонка світу та чемпіонка Європи з карате, майстерка спорту України міжнародного класу, депутатка Покровської сільської ради, а нині командирка взводу в Дніпровській бригаді Національної гвардії України імені генерал-майора Олександра Радієвського. Пані Альоно, раді вас бачити в нашій студії. Справді, багато усього встигли ви зробити за своє життя і ще продовжуєте, звичайно, ще більше зробити. Я впевнена в цьому. І ми дуже раді, що ви сьогодні з нами і зможете розповісти про те, як же жінка може бути військовою і взагалі жінка у Національній гвардії України. Яка вона? Ну, почнемо з того, що про погони та про військову форму я мріяла ще з дитинства і, закінчивши 11 класів, мріяла вступити до університету внутрішніх справ. Але так склалося, що довелося пов'язати своє життя з медициною і вступила в медичний коледж, наш місцевий, Нікопольський, на фельдшера. І тоді ще ту мрію, так здавалося б, таку вже реальну, і ось воно вже було в мене майже в реальності, довелося трохи відсунути на інший план. І навчалася, потім на медика працювала в амбулаторії у нас в Нікопольському районі. І вже навіть її забула про свою мрію. Але життя, як то кажуть, воно все ставить на свої місця, і якщо потрібно, то воно вносить свої корективи. Так і в мене склалося. В 2020 році вирішила для себе вступити на військову кафедру в Дніпровський політех і піти навчатися на військову спеціальність командир механізованого взводу. І з того часу ще не пожалкувала жодного разу. А коли почалося повномасштабне вторгнення, війна, коли почалася, то взагалі для себе вирішила йти будь-що, боронити нашу Україну, захищати суверенітет та територіальну цілісність, склавши присягу українському народові на вірність і відданість, просто відчувала в собі силу і знаю, що зможу я допомогти нашим військовим в цій нелегкій справі. Які якості характеру допомагають вам бути військовою? І що саме вам здається потрібно все ж в собі тримати, потрібно розвивати для того, щоб вже йти вперед і не озираючись? Отак, так як от ви кажете, йти, і я йду, я захищаю, я знаю, що я впевнена, зроблю усе можливе. У мене посада така, командир взводу, і вперше за все це робота з особовим складом, і потрібно бути лідером, щоб військові почували в тобі, відчували в тобі лідерство це. І я думаю, що найголовніше зараз це, звичайно ж, бути лідером в даній ситуації, щоб в тобі не сумнівалися, щоб знайшли в тобі підтримку. Звичайно ж, тому що це люди, ти працюєш з людьми, і вони повинні вірити тобі, ти повинна бути з особовим складом, ти повинна знати про проблеми кожного у своєму особовому складі, і потрібна і підтримка, і так далі. Тому вони повинні вам вірити і впевнені бути в тому, бути, що так, надійний тил, захист є. Тобто командирка не просто на словах, а вона з ними. І це взагалі дуже така серйозна риса характеру, яка повинна бути, і це саме той командир, якому довіряють. Якраз з такими командирами готові йти на будь-які завдання. Вони знають, що їх ніхто не кине. Так? Так, щоб буде, звичайно, якраз так, як потрібно. Ми тут тільки що бачили такі гарні гламурні фото ваші. Ви ще можете бути надзвичайно тендітною, такою омріяною жінкою, такою білявкою, з гарним мейком і так на заздрість, мабуть, іншим жінкам. Ось як ви собі поєднуєте це таке непоєднане, я би сказала, але це, знаєте, риса нашої української жінки. Тут вона така, а там вона може бути іншою.
Звичайно, я також вважаю, що це риса справжньої української жінки, що з однієї сторони ти можеш бути лідером в команді, працювати пліч-опліч, і в тобі відчувають мужність, стриманість і таку там непереборний характер такий, а з іншої сторони ти все ж таки жінка, ти відчуваєш собі цю жіночність і так далі. Тому вдається поєднувати непоєднуване. Але ж робота роботою, служба службою, а все інше, як то кажуть, вже в вільний час, якщо він є. Зараз як з вільним часом? Складно, мабуть? Трохи складновато, так, але я не скажу, що ми там взагалі без вільного часу. Він є, і ми його намагаємось провести з максимальною користю для себе, так сказати, відволіктись трохи. Тому що військовослужбовцям також потрібно відволікатись від того, що відбувається. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Альон, дякую. А я ще хотіла поговорити про ваші успіхи у спорті. Адже такі серйозні досягнення, як стати чемпіонкою Європи або чемпіонкою світу з карате, це дається непросто. І ми бачили там промо-ролики, сьогодні ми ще його покажемо, де ви використовуєте усі свої навички, те, що вам вже вдалося знайти в собі і те, що вдалося вже показати, то я вам скажу, що мабуть, сили та витривалості у вас іще вистачить набагато. Сподіваємось на це так, що вистачить набагато. Своє життя зі спортом я пов'язала ще також з дитинства. Була рухлива, енергійна, активна. І дуже добре, що знайшла у нас там в школі гурток є з футболу. Перший мій вид спорту, яким я займалася, це був футбол, і досить непогано. З хлопцями? Так, звичайно. І досить це було непоганий рівень. Потім у нас вийшло зібрати жіночу футбольну команду. Вона була шкільною, але все ж таки у нас були там результати. Ми на різні змагання їздили різного рівня і непогано виходило. Але все ж таки відчувалося, що щось не моє. Хоча і дуже багато перспектив було, дуже багато було сподівань на цей вид спорту. І якось там пам'ятаю в 2006 році, як зараз пам'ятаю цей день, коли ми сиділи на уроці географії, до нас зайшов тренер, який проводив набір у бійцівський клуб «Кайман», це було в карате, і запросив на пробне заняття. І з того часу, з того моменту, я не знаю, запалилась ця іскра. І коли я прийшла на це тренування перше, я зрозуміла, що більше мені нічого не потрібно. І постійно з 2006 року, це протягом вже багатьох років, займаюся цим видом спорту. І дуже пишаюся своїми батьками, які вклали в мене максимально, я не знаю, там, можливості свої фінансові, моральні і так далі, що підтримували мене. І тепер я вже підтримую їх. От ми зараз бачимо, до речі, вас такою сильною. І тут ми бачимо, що взагалі, ну це тут складно взагалі сказати, хто розуміється на тому, що ви робите, то одразу можуть сказати, що дуже технічно ви виконуєте усе, що потрібно. І є ще спаринги, так? А в спарингах ви стаєте із чоловіками, коли тренуєтесь обов'язково, так? Так, спаринги зазвичай у нас проходять, ми не ділимось там на чоловіків, жінок, і тренування не проходять там окремо чоловічі, окремо жіночі, тренування в нас одне. І, звичайно, доводиться ставати із чоловіками в спаринг для того, щоб відчути, наскільки ти зможеш морально вистояти в поєдинку, наскільки ти можеш фізично відчути свої сили і наскільки ти зможеш витримати цей поєдинок. Тому що якщо ти будеш спарингувати з противником, який міцніше тебе, то на змаганнях тоді тобі буде набагато простіше проявити себе, тому що до цього ти тренувався з чоловіками, яких майже там неможливо пробити, вони всі такі сталеві з м'язами і так далі, а потім ти виходиш вже на змагання з жінками і трохи по-іншому відчувається своя сила. Ну, все одно, як би там не казали, от жінки дуже сильні, так витривалі, але чоловік є чоловік, так? Тобто, звичайно. Тут ми фізіологічно не можемо порівняти жінку з чоловіком. Але, ну, справді, жінка, якщо в своїй категорії, і взагалі вона може показати. Звичайно. Я, так, можна тут трохи дискусію таку вступити, що якщо жінка в такій ваговій категорії і віковій категорії відповідає чоловіку,
то, ну, дивлячись на те, звичайно, яка ціль і мета цих спарингів, то жінка, я думаю, що не поступиться чоловікові. Але якщо є характер, повинен бути міцний характер, сталевий такий, який не дозволить тобі зробити кроку назад. Можливо, навіть через якісь там свої там травми і так далі, але це потрібно на пролом йти. Тому все залежить від характеру, я так Ви скажу. Ви часто на пролом йдете? Це ваше кредо в житті, чи ні? Чи можна десь поступитись? Дивіться, я вам розповім історію про свої крайні змагання, які в мене були, а ви там уже вирішите, чи йду я на пролом, чи ні. Це був чемпіонат України в місті Одеса. І ми там вийшли вже з дівчинонькою на змагання разом. І на 20-й секунді я пропускаю удар на зустріч. Це такий, хто займається контактним видом єдиноборств, той знає, що таке пропустити на зустріч. І в цей момент в мене ламається ліва частина мого обличчя, тобто це переломи осколкові і зламаний ніс. Але я просто зробила крок назад, розігналася і далі пішла працювати. Виграла поєдинок. На 20-й секунді це відбулося, а 2 хвилини ми спарингували. Я виграла цей поєдинок. І через 2 хвилини в мене був ще один поєдинок з іншою дівчинонькою. І я також його виграла і виборола перше місце на чемпіонаті України. Тому, я думаю... Ви не зупинитесь ні перед чим. Думаю, так. Ясно. Характер є характером. От характер міцний дуже. А що вас взагалі могло би щось зупинити? Ну, навіть не знаю. Ну, як ми бачимо, фізичні травми не можуть. Фізичні травми точно ні. Це так. Вже тут ясно. Ви потім лікували ніс, все лікували. Звичайно, так. Все пройшло. Так. І так ви щас на усіх змаганнях? Отак ви... Ні, це крайні змагання такі не дуже вдалі, я б сказала, вийшли для мого здоров'я. А взагалі на змаганнях, ну... Більш-менш спокійно все проходить і нормально. А це не пропускаєте, ну, просто так. Це щось, може, якась доля секунди була, яка так. Не дала можливості просто пропустити, як кажуть спортсмени. Так, ні в якому разі не треба пропустити. Дуже уважно. Потрібно руки тримати біля голови. Саме головне. Так. Трохи десь щось на секундочку, і бачите, але ви дуже поновилися дуже швидко. І, мабуть, злість ще пішла. Так, воно ж болить. Так, звичайно, звичайно. Все воно накладається один на один, і для того, щоб перемагати, потрібно і злість спортивну, не там якусь, а спортивна злість повинна бути присутня, і мотивація, і, звичайно ж, закалка характера. Мотивація, справді, це, мабуть, найголовніше, що може бути в кожної людини, яка йде або на змагання, або на захист України. І ось та мотивація повинна бути стійкою. Вона не просто, як, знаєте, як слова якісь, а це справді повинно бути те, за що ти будеш боротися до кінця. От за що у вас є зараз таке, ну, без чого ви не можете кожного дня прокидатися? Напевно, це своя рідна земля. От для мене мотивацією було взагалі піти в структури, піти в Збройні Сили. Це тільки слова присяги, які ми проговорювали, коли приймали присягу. І ці слова... Я присягаю бути вірним і відданим українському народові. От кожного ранку, коли я прокидаюся і одягаю цю форму, я розумію, що я присягла на вірність українському народові. І це просто потрібно виконати, це моя мотивація кожного дня. Потрібно виконати свій обов'язок перед українським народом, тому що я не просто людина, я військова, і це для мене є моєю мотивацією. В кожного вона різна, в когось хтось пішов захищати свій дім, хтось пішов захищати свою сім'ю. У мене це відданість українському народові. Така дуже суттєва і така обширна мотивація. Так. Вона справді, мабуть, і дасть великі результати, тому що, ну, будь-яка мотивація, вона завжди результати дає, так? А чим більша мотивація, тим краще це можна буде проходити. Чи зараз, коли ви виконуєте якісь складні, надскладні для вас завдання, чи відчуваєте ви втому, якісь, може, перенавантаження? От як з цим потім? Це ж треба поновлюватися, мабуть. Бо, може, декілька діб доводиться не спати, чи ще щось інше. Так, бувають різні ситуації, і там обстріли і так далі. Те, що ночуємо там в
цих спальних мішочках – це одна справа. Але відновлюємося. І взимку ж це все. Звичайно. Але відновлюємося дуже швидко, тому що знаємо, що в нас за завдання, і якщо не ми будемо їх виконувати, то хто буде виконувати? Ніхто ж не прийде за нас і не зробить. А в нас в усіх одна єдина ціль, одна єдина мета – це звільнити нашу Україну від рашистської навали. Тому так і працюємо, так і відновлюємося морально, фізично, з подумками тільки про Україну. Жінка, вона все одно може десь розчулитися, вона може десь, можливо, звернути увагу на те, на що не можна звертати увагу на війні. Я знаю, що ви просто маєте сталевий характер, у вас, мабуть, цього немає. Але інші жінки, чи доводилося вам працювати вже зараз, як військовою з жінками, яких потрібно налаштовувати? І що саме ви їм говорите, аби вони з впевненістю йшли, щоб вони знали, що все добре, все нормально, все так, як сказала командирка? Знаєте, я вам скажу, що зараз у жінок така мотивація, що їх і налаштовувати не потрібно. І вони навпаки приходять зі словами: я хочу там напередок, я хочу допомагати, я хочу бігти з автоматом і поруч з побратимами захищати, вперед іти, а не там відсиджуватися в тилу, тому що ми розуміємо, що жінки більш їх в тил застосовують в тилу. А чоловіків там більше в обороні вже на першому рубежі і на нулю. Але є такі жінки, яких не зупиниш, угу. І вони просто, в них своя мотивація, в них свої думки про це. І так виявилося, що в мене в взводі так є жінки, але вони саме з такою мотивацією, що ми хочемо напередок, ми там такі войовничі, ми їх поки що стримуємо, звичайно, бережемо, але от так. Мабуть, не так просто їх втримати, так? Так, звичайно, але намагаємося. Складно командувати чоловіками? Напевно, та ні, не складно. Я скажу так, що якщо б у мене не було досвіду і практики роботи з колективами, то, можливо, б і було складно мені. А в мене досить великий досвід тренера. І працювала тренером не тільки з дітками, а ще й з дорослими, з чоловіками, з жінками. Тому я знаю, як потрібно себе вести, щоб тебе слухали. Я знаю, як потрібно себе зарекомендувати, щоб до тебе прислухалися і твоя думка була важливою. Тому складно, щоб я не відчула. Тим паче, що в нас допомагають, і як тільки я прийшла, то мені допомагали мої колеги, тому не було ніяких складнощів взагалі. Я впевнена, що вас будуть слухати, бо ви чесна, ви витривала, ви своїм прикладом можете показати і будь-якому чоловікові, як потрібно себе поводити. І тут, мабуть, така ось просто повага до вас, вона вже працює сама по собі, і не треба нічого іншого, не треба нічого зайвого. Все є. І ось саме такі жінки можуть себе дуже добре проявити. І я розумію, що чоловік, він з одного боку, може, є такі чоловіки, які, як це мною може командувати жінка, так? Але з іншого боку, він розуміє, що та жінка таки права, і вона багато чого знає. І тут якраз те, що вона сказала, треба виконувати, бо там, мабуть, стираються ось ті межі, що ти чоловік, чи ти жінка, ти просто службовець, ти виконуєш те, що потрібно. От як ви казали, в книжці не написано. Так, в книжці немає розподілу, це говорю завжди за статут. Немає розподілу на це виконують чоловіки, це виконують жінки, або цей статут тільки для чоловіків, а цей для жінок. Виконуємо всі одні накази поруч з чоловіками, жінки виконують ці накази, і немає взагалі розподілу, що ти жінка, ти будеш виконувати оце, а ти чоловік, ти будеш виконувати оце. Тобто гендерна рівність, вона навіть в Збройних силах, вона навіть в Міністерстві внутрішніх справ, вона існує, і чоловіки прислухаються. Якщо жінка командир, то це не значить, що вона просто так отримала це військове звання. Це значить, вона до цього йшла, і значить, в неї є досвід. І просто так нікого не призначать на таку відповідальну посаду, тому що ти командир підрозділу, в тебе є особовий склад, який
потрібно захищати. За кожного відповідати. За кожного відповідати, так, звичайно. Тому, і берегти, зберегти особовий склад. Особливо, це так, взагалі увага. Зараз, це дуже актуально, адже питання номер один – це збереження людських життів. І ось тут якраз відповідальність на командирові лежить. Як він це зробить? Наскільки він вдало зробить операцію, аби всі залишилися живими, неушкодженими і пройшли те, що потрібно, зробили це? Так, так. Альон, ну наостанок хочеться почути побажання для жінок. Це так важливо зараз. Можливо, є жінки, які хочуть бути військовими, які зараз думають, приймають рішення. І ми бачимо, що затягнулося от якраз той час, коли потрібно все зробити, аби і жінки, і чоловіки, всі, щоб були готові до того, що потрібно нам робити в першу чергу. Будь ласка. Хотілося б звернутися до жінок і сказати наступне. Якщо ви побоюєтесь якихось там суперечливостей з приводу гендерної нерівності, несправедливості і так далі, якщо якісь є побоювання, то на власному досвіді, на власному прикладі говорю вам відкрито, відверто, що не бійтеся, йдіть до лав, навіть в гвардію наступу, до Збройних сил України, до Міністерства внутрішніх справ. Не бійтеся і просто йдіть за покликом свого серця. Якщо ви цього бажаєте, то у вас все вийде. Альона Євтушенко сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що прийшли. Дякуємо, що ви така сильна, мужня, відповідальна дуже жінка. Але ж хочеться, щоб ви в звичайному, нормальному житті, до якого ми всі прагнемо, щоб ви робили те, що вам подобається, щоб ви брали нагороди, щоб ви виховували дітей, щоб ви були і депутаткою такою ж, якою мріють побачити вас ті люди, які повірили вже. І, звичайно, йдуть за вами. Так? І ми розуміємо, що саме такі жінки можуть будувати історію. І зараз вони це роблять. Дякуємо вам, низький уклін. Дякую вам за запрошення, було дуже приємно. Так, навзаєм, нам також. Будемо чекати вас іще у нашій студії обов'язково, а ми зустрінемося за декілька хвилин.